Добрий вечір. До вашої уваги огляд подій, підготовлений журналістами телевізійних новин Миколаївщини. Ми розповімо вам про те, що відбулося у Миколаєві і області. У студії Тетяна Філіпова. Спочатку про основні теми випуску. Перед святами на в'їздах до Миколаєва встановлені блокпости. Спокій та безпеку миколаївців забезпечують співробітники СБУ та військові. У Миколаєві відзначили 100-річчя підняття українського прапору на кораблях Чорноморського флоту. У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі прем'єра. Вдруге у цьому році звернулися до творчості Шекспіра. У понеділок 30 квітня управлінням Служби безпеки України в Миколаївській області спільно з військовослужбовцями встановлено 6 блокпостів на в'їздах до нашого міста та на трасах області. Такі заходи спрямовані на забезпечення безпеки на території Миколаївщини напередодні травневих свят. Адже для нашої області встановлено жовтий, тобто високий рівень терористичної загрози. Правоохоронці встановили блокпости на дорогах, щоб мати можливість виявити членів незаконних збройних формувань або їх посібників. Силовики зупиняють транспортні засоби, перевіряють документи у громадян і проводять огляд авто. Ми отримали коментар прес-секретаря управління СБУ у Миколаївській області Андрія Середича. Треба зважати на те, що з 12 серпня 2016 року антитерористичним центром при Службі безпеки України для Миколаївської області був встановлений жовтий рівень терористичної загрози. І ця постанова, вона фактично на сьогоднішній день продовжує діяти. Тому виставлені в окремих локаціях обласного центру блокпости є своєрідним фільтром для унеможливлення проникнення в регіон поодиноких диверсантів або диверсійно-розвідувальних груп. Саме така функція покладається на блокпости. Наші кореспонденти побували на одному з блокпостів правоохоронців. Репортаж до вашої уваги. Блокпости знаходяться на Київському, Баштанському, Херсонському, Кропивницькому, Одеському напрямках та в Кобливому. Спільними зусиллями з 8 ранку співробітники поліції, Служби безпеки України і військовослужбовці контролюють головні траси. Проводяться заходи щодо виявлення підозрілих осіб, зупиняються транспортні засоби закордонної реєстрації, проводяться огляд автомобілів на предмет перевезення посторонніх предметів, а саме сьогодні не виявлено нічого і слава Богу. Силовики зупиняють автомобілі щохвилини. Один з тих, кого зупинили – Андрій. Чоловік їхав з Одеси до Миколаєва. На прохання перевірити мікроавтобус відреагував спокійно. Приховувати немає чого. Я вважаю, що частково це правильно. Чому я і погодився показати, що у мене і як. Так як живу я в Одесі, дуже неприємно було усвідомлювати, що сталося кілька років тому. Так що краще контролювати. Аби уникнути небезпечних ситуацій, приєдналися військовослужбовці. Їх задача – охороняти правопорядок та за необхідністю протидіяти терористичній загрозі. У випадку небезпеки відкриття вогню, лише у випадку прямої загрози життю військовослужбовців та цивільних осіб, можемо використати штатне озброєння, це кулемети КПВТ та КПВТ, або взяти якусь техніку на таран. Блокпости стоятимуть до 3 травня. Подальші вказівки чекатимуть від антитерористичного центру при СБУ. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 30 квітня, з 14-ї години було перекрито рух транспорту на розі вулиць Даля і Ліскова. Комунальники усувають витік на каналізаційному колекторі, де згодом буде проведена часткова його заміна. Нагадаємо, миколаївці минулого тижня поскаржилися на провал на вулицях Даля і Ліскова, з якого чути шум води. У водоканалі повідомили, що утворився провал на 35-річному каналізаційному колекторі діаметром 1400 мм. Звід зруйнувався через корозію залізобетону. Для ліквідації аварії буде замінено 6 метрів труби. Дякую.
Аварія на самопливному колекторі діаметром 1400. Колектор валиться. Вже кілька років аварійні ситуації у нас трапляються. Причина одна – це газова корозія, це перше. Друге – це залізобетонні самопливні колектори мають свою життєдіяльність близько 20-30 років. Цей колектор 70-го року десь народження. 30-18-48. Газова корозія, верхня частина труби з'їдена мікробами, корозією і так далі. Арматура вся з'їдена, поржавіла і остається залізобетон. А залізобетон, він не держить землю без арматури. Тому, якщо вантажівка якась проходить, і він не витримує цей колектор, це навантаження. Щоб зробити ліскову, поміняти, ну, треба, мабуть, 40 мільйонів. Тобто, ну, найближчим часом ситуація не стабілізується? Найближчим часом будемо так ремонтувати, поки будемо приймати рішення. Бачите, за 2 неділі 4 провали. Тобто треба думати, що з цим робити. До інших тем. У нашій державі відзначили 100-річчя підняття українського прапору на кораблях Чорноморського флоту. У Миколаєві урочистості відбулися у місцевому яхт-клубі. Плац яхт-клубу поступово заповнювали піхотинці, артилерісти, авіатори, ті військові підрозділи, які у назві мають слово «морський». Найкращі військовослужбовці готові до підняття державного прапору та стягу Військово-морських сил України. У 1918-му такі ж прапори замайоріли на флагштоках кораблів Чорноморської ескадри, що стояла у Севастополі. Вони змінили червоні. Дуже тривалий час, 18-19 років цей день замовчувався офіційною пропагандою, як радянською, так і російською. 10 років потому ми, військові моряки в Севастополі України, намагалися встановити меморіальну дошку, що нам не дали зробити про російські сили на той час. Тепер згадувати перших українських моряків будуть щороку, а їхня вірність українській державі в ті роки буде прикладом для молоді. Разом з військовослужбовцями у строю юні моряки. Валентин мріє про море і вже зробив перші кроки, аби стати капітаном. Мені завжди подобалось море. Мені завжди подобалось море, воно затягує. Дивишся на хвилі і на зірки, і дуже гарно. Мені подобається шлюбочне діло, подобається вибразка. Мені подобається шлюпочна справа, подобається викид когана, подача рятувального тросу, рятувального круга. Все це дуже цікаво. І картографія. Військові тут разом із сім'ями. Дмитро тримає на руках донечку. За фахом військовий медик. Зараз служить в окремій артилерійській бригаді Військово-морських сил України. В бригаді 5 років, майже 5 років вже після випуску з академії. Я обрав професію військового лікаря, я не обрав професію військового, а так вже доля склалася, що розподіл мене закинув, скажімо так, служити спочатку в Запоріжжі, а потім сюди в Миколаїв. Волонтерам, кращим військовослужбовцям вручили пам'ятні відзнаки. Грав військовий оркестр, а справжньою родзинкою свята став проліт пари Мі-14 10-ї морської авіаційної бригади. Авіація 10-ї морської авіаційної бригади. Вітайте. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжуємо випуск. 28 регіональних журналістів у рамках прес-туру від програми «Добре» зустрілися у Києві з виконуючою обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляною Супрун. Під час прес-конференції вона розповіла, що чекає цьогоріч на українців у рамках медичної реформи. Крім того, на прикладі амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 10 Центру первинної медико-санітарної допомоги Печерського району журналістам продемонстрували, яким чином можна обрати свого лікаря та підписати з ним декларацію.
Кампанія «Лікар для кожної сім'ї» в Україні триває місяць. За словами виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я, за цей час понад 2 мільйони українців підписали декларації з лікарями. Пані Уляна запевняє, це гарний результат. Це досить велика кількість. Нас там повідомили, що як в нас буде 50 тисяч пацієнтів в день, що це буде дуже успішно, наші західні партнери. Бо вони мають досвід, бо не в одній країні вони працювали і бачили такі зміни. А в нас так виглядає, що це є 150 тисяч в день, кожного дня. Я думаю, що це показує, що люди вже довго чекають ті зміни і їм це подобається. 25 квітня уряд ухвалив 4 постанови, які дозволяють продовжити реформування системи охорони здоров'я. Зокрема, вони стосуються фінансування медзакладів та роботи електронної системи «Е-Хелс». Електронна система – це є основний інструмент Національної служби здоров'я України, це є державна страховка, яка вже була створена. Тому що через цю систему електронну будуть подаватися білінг, скільки послугів було надано, і тоді буде оплачуватися за ті послуги саме напряму в лікарню. Дуже важливий факт, що всі персональні і захищені дані щодо медичної інформації будуть належати самій особі. З липня 2018 року перші заклади первинної медико-санітарної допомоги перейдуть на нову модель фінансування. Почнуть отримувати виплати за пацієнтів за конкретними тарифами. Вже визначено, що базовий тариф буде 370 на кожного пацієнта. Це є за основу, але діти і люди літнього віку потребують більше уваги від лікаря і є коефіцієнти, щоб оплачувати тарифи вищого рівня для тих пацієнтів. Від 0 до 5 років це є 4 рази базового. Це досить багато. Від 6 до 17 років це 2,2 рази більше. Від 18 до 39 років це базовий. Від 40 до 64 років це 1,2 рази, а понад 65 років це є вдвічі базового. Аби продемонструвати на практиці, як можна обрати свого лікаря, учасників престуру запросив до амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 10 Центру первинної медико-санітарної допомоги Печерського району. Заклад обслуговує 25 тисяч населення міста Києва. Якщо ви бачите на медзакладі подібну наліпку, можете бути впевнені, він підключений до системи електронне здоров'я. Тут ви зможете обрати свого сімейного лікаря. Пані Ірина має стаж 7 років. З початку квітня з неї підписали декларації 153 пацієнта. Лікарка каже, нічого складного в підписанні документу немає. На це витрачається до 15 хвилин. Пацієнт повинен взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон. Ми беремо дозвіл на обробку персональних даних, вводимо з ним декларацію, то вводимо його персональні дані. Після введення приходить на мобільний телефон пацієнта авторизація і роздруковуємо дану декларацію. Потім пацієнт перевіряє правильність набраної інформації в двох екземплярах. Якщо він повністю погоджується з тим, що написано, він її підписує. Один екземпляр залишається у пацієнта, інший залишається у медичному закладі. Паспорт вам повертаю. Цей екземпляр залишається у вас, зберігайте його вдома. Даний екземпляр і копія паспорта залишається у нас в закладі медичного. Тамарі Миколаївні 84 роки. Жінка прийшла до медзакладу, аби підписати декларацію, про що дізналася в реєстратурі. Свого лікаря обрала одразу. По допомогу до Ірини Миколаївни звертається тривалий час. У мене вже возраст такий, що вже некоторі болячки є. У мене вже вік такий, що деякі болячки є, нікуди не дінешся. Один раз прийшла, мені сподобалася дуже, уважна і симпатична. Я і вирішила залишитися. Потім кілька разів була, вона добре приймає. Найголовніше, що уважна, вислухає. Мені сподобалося. Мені найголовніше, щоб я прийшла вчасно, щоб я записалася. Записалася і вчасно пройшла, а не стояла в черзі. Амбулаторія оснащена комп'ютерами та інформаційними дошками. Аби допомогти пацієнту обрати сімейного лікаря, облаштував інформаційні стенди з даними медпрацівника, його стаж роботи та кваліфікаційна категорія. За детальнішу інформацію можна звернутися до реєстратури. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Про
Продовжуємо випуск. До Миколаївської школи-інтернату номер 2 завітали гості. Звичайні містяни організували для дітей спортивне свято. Участь у футбольному матчі взяли не тільки школярі, але й самі організатори гри. У спеціалізованій школі навчаються 150 дітей, 30 з яких – сироти. Саме до учнів, яких не забирають додому батьки, завітав Сергій Письміченко. Футбольна ідея виникла таким чином. Ми вийшли на цей інтернат, хотіли влаштувати для них якесь духовне свято, приїхати та якось розвеселити, приділити їм увагу, провести з ними час, щоб їм було приємно. Керівник закладу Анатолій Ковтун каже, багато учнів хочуть пов'язати своє майбутнє із спортом, тому дотримуються режиму та ведуть здоровий спосіб життя. Я сам грав у футбол і в мене освіта фізичне виховання, військова підготовка і фізичне виховання. І люблю спорт. І так діти полюбили всі, ми займаємося всі спортом. Микола Іванюшин – випускник інтернату. Наразі допомагає шкільному тренерові у підготовці спортсменів. Каже, футбольний матч може допомогти отримати і фізичне, і моральне задоволення. То, що вони можуть розвиватися, то, що вони не сидять в класах, а можуть, що їм багато чому дозволено, побігати, попригати, побігати. Їм удовольствие, щоб вони удовольствие прийняли, щоб вони радувалися те, що їм роблять. Учні інтернату неодноразово представляли свою школу, захищаючи кольори збірних України на міжнародних змаганнях. Жіноча збірна з футболу готується до всесвітніх ігор у Абу-Дабі, які відбудуться наступного року. Сьогодні ж дитяча команда зіграла з дорослими чоловіками та здобула перемогу з рахунком 5-3. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська сцена, київський режисер, англійська п'єса. В академічному російському театрі вже вдруге за сезон прем'єра Шекспіра. Цього разу грали «Приборкання норовливої». Для колективу театру це вже 14-та прем'єра за сезон. Звернулись до класики з об'єктивних причин. Як розповів директор театру, репертуар цього разу визначав сам глядач. Ми проводимо моніторинг постійних глядачів, що бажають дивитись наші глядачі. І ми пішли за принципом класичних творів, але в незвичайних, сучасних сьогоднішніх постановках. І ось сімейні цінності, які показані в цих виставах, і сьогодні на сцені актуальні, і на сьогоднішній день. Сюжет «Приборкання норовливої» взяти життя. Чоловік намагається довести дружині, що він в сім'ї головний. Петручу потрібно постаратись, адже його дружина – найсердітіша жінка в місті. Тому тривалий час не могла вийти заміж. Але на сцені ми бачимо нетрадиційних італійських дворян. Режисера-постановника запросили зі столиці. Для Миколи Яремківа це вже 6-та постановка в Миколаєві. Розповідає, що смаки глядача за цей час вже вивчив, тож наважився на експеримент з твором Шекспіра. Тому що він такий сучасний, він просто проситься, прочитайте мене сьогоднішньою мовою, сьогоднішніми театральними виражальними засобами. Не такими, якими вони були 400 років тому назад, а сьогоднішніми. Театр мусить бути завжди актуальним і завжди мусить бути сучасним. Таке нове переосмислення п'єси Шекспіра «Приборкання норовливої» було неочікуваним і для виконавців головних ролей. Андрій Карай на сцені Петруччо розповів, що готуючи свою роль, намагався відійти від традиційного сприйняття англійського класика. Немножечко необычно, поскольку трактовка спектакля... Трохи незвично. Оскільки трактування вистави Шекспіра взагалі Миколою Івановичем, трохи незвично, напевне, буде для глядача. Для мене самого, оскільки байк. На мотоциклі я виїжджаю, але ще багато-багато-багато різних здивувань, я би сказав, на сцені відбувається. Удивлень, я би сказав, на сцені відбувається. Поспілкувавшись в антракті з глядачами, дізнались і їхню думку. Експерименти з класикою на театральній сцені мають право на життя. Дуже прекрасно смотриться, дуже... Чудово дивитись, дуже цікаво, музично, музичний супровід гарний. І якби актори грають на всі 100. Завжди хочеться побачити щось нове. Завжди хочеться подивитись щось нове, щось іскрометне, живе, приємне. Шекспір взагалі юморист свого часу. Він актуальний завжди. І дуже приємно, що наш російський, що наш рідний російський театр показав таку ось цікаву виставу. Події на сцені розгортались, а зал аплодував дотепному Петруччу, коли той вперто намагався приборкати норовливу Катерину. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Випуск новин завершено. Завтра, 1 травня, на вас чекає інформаційний огляд о 19-й годині. Ведуча Ольга Бережна. Гарного настрою та відпочинку. На все добре.